Місто, історія якого несе в собі чи не найбільше уроків, актуальних для України, Європи та всього світу. Місто, де 1923-го фактично народився німецький націонал-соціалізм, а вже за 15 років, 1938-го, Невіл Чемберлен удався до умиротворення агресора, дозволивши Гітлеру анексувати чеські Судети. Мюнхен також місто, де 2007-го виступив і нинішній агресор. І, як пізніше написав дипломат Курт Волкер, розказав, хто він такий. З трибуни Мюнхенської безпекової конференції тоді ще просто Путін розкритикував однополярну модель, яку, мовляв, нав'язали світу США, і розповів про наміри зробити Росію одним із полюсів, так би мовити, знову великою. За 15 років потому, у лютому 22-го, він розпочав найбільшу з часів Другої світової війну в Європі. Сьогодні на континенті та й у світі також знову лунають заклики до умиротворення. Постійний представник КНР в ООН напередодні закликав Захід припинити постачання зброї Україні. Мовляв, це дасть можливість для дипломатичного рішення. Кремль синхронно випустив Лаврова, який також напередодні заявив, що Росія начебто готова до дипломатичного завершення війни, але якщо їй залишить території, які Кремлю вдалося окупувати. Уже завтра у Мюнхені розпочнеться ювілейна 60-та безпекова конференція, однією з головних тем якої безумовно стане війна в Україні. Чи пам'ятає Європа урок історії, який вчить, умиротворення агресора призводить лише до ще більшої агресії? Цей тиждень взагалі багатий на події. Напередодні у Брюсселі відбулася 19-та зустріч у форматі «Рамштайн». Сьогодні засідання Ради Україна-НАТО. Завтра у Мюнхені стартує, як ви вже чули, 60-та безпекова конференція. Ну і, звісно, ми чекаємо на новини з Конгресу США. Бажано позитивні, звісно. Тож маємо слушну нагоду обговорити міжнародну підтримку України. На ній зробимо акцент сьогодні. Мене звати Олексій Фадієв. Це, як ви здогадалися, рубрика «Акцент». Ми йдемо в прямому ефірі. Говоримо про це сьогодні з нашими гостями. Це Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics, і Дмитро Левусь, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Панове, вітаю вас. Доброго сьогодні вечора. Сьогодні у нас цікава і, напевно, що складна розмова. Складна, тому що нам треба, що називається, покрити нею усі ці події, які відбулися, ну, поговоримо. Але всі ці події, які я перерахував, їх об'єднує тема допомоги Україні і тема не менш важливо роботи України, тому що, як ми бачили з нещодавної нашої історії, сама по собі допомога, ну, точно не приходить сама. Але перед тим, як ми, якраз в цьому контексті, але перед тим, як ми почнемо головну частину розмови, в мене є, як завжди, питання, типу, перше, я його називаю killing question, насправді воно абсолютно спокійне, але воно такого філософського штибу. Як ви вважаєте, чи вивчив світ отой самий урок історії, який він колись отримав у Мюнхені 38-го року, за допомогою, напевно, або за посередництво, в тому числі, лорда Чемберліна, про те, що насправді не потрібно і шкідливо, абсолютно шкідливо і небезпечно задобрювати агресора? Як вважаєте, панове? Дозвольте, я розпочну. Ви знаєте, мені видається, що найбільш яскравим підтвердженням того, що, на жаль, не навчився світ на помилках минулого, є ключова тема Мюнхенської конференції, яка звучить як «мир через діалог». Тобто мені видається, що як мінімум за 2 роки останні війни в Україні, ну, стало абсолютно очевидним те, що Путін до жодного миру через діалог не готовий, не спроможний. І останні його інтерв'ю лише підтвердили те, що бажання загарбати Україну нікуди не ділось. Попри поразку на багатьох напрямках фронту, це бажання залишилось. І, до речі, знаєте, як до будь-якої великої події міжнародної, аналітики цих інституцій готують доповіді певні, які там і цього разу теж обговорюють. І цього разу також зробили. Перед Давосом була багато цікавих речей. Зараз з'явилася перед Мюнхенською конференцією. Ось там укладачі на перших сторінках відразу кажуть, що після розпаду Радянського Союзу, після закінчення ось цієї холодної війни, світ, особливо західна його частина, почала задумуватися над якимись великими там місіями, своїми ідеями, абсолютно, і відволіклася від питань безпекових. Тобто розпочалося ядерне роззброєння, почали виводити зброю із європейського континенту американці. От у 2008 році, до речі, ядерну вивели, хоча зараз на
назад повертають. І це той момент, та причина, яка стала і спровокувала авторитарні режими до нарощування своїх зусиль і своїх можливостей. І от, власне, ми зараз постали перед ситуацією, коли недалекоглядність, неготовність країн Заходу протидіяти агресорам, ключовим цього світу, спричиняють таку ситуацію, як є в Україні, як є на Близькому Сході, як є в інших регіонах світу, в тому числі в Африці, на кожному, мабуть, континенті. З приводу ейфорії, в мене є така домашня фраза, я дуже її люблю, вони всі переслухали Wind of Change Scorpions. Ну, ви пам'ятаєте, це знамените відео, коли розвалюють Берлінську стіну, і лунає за кадром оця пісня гурту Scorpions. Переслухали. Ну і коли слухали американці платівки, то росіяни будували заводи зі зброї, і китайці займалися тим самим. Абсолютно. Пане Дмитре, як ви вважаєте, урок історії пройшов? Якраз тут не тільки філософствувати можна, а можна згадати по справах їхніх, пізнаєте їх. Тут от ми дивимось. Це, до речі, про що говорить наш представник України в Організації Об'єднаних Націй. Коли його питають, а чи є якась перспектива того, що Російська Федерація піде з постійних членів, з позиції постійного члена Радбез ООН. І він відповідає, що ні, не піде. Да? Тобто, і от з одного боку ми можемо подивитися на те, що десь Росія потрохи стає ніби менше, да, її на різних майданчиках, її ніби менше стає. Тобто, в тому ж самому Мюнхені, але на отих позиціях, які, де вона вирішує, вона все рівно залишається. І тому оце, таке от саме якраз прагнення от цього діалогу. Да, тобто, ну як же ж можна прогнати, коли, а де ж ми тоді будемо з нею бесідувати? Да, тобто, ось саме це той момент, який додає мені песимізму. Того, що постійно світ намагається бачити навіть в найкривавіших режимах щось гуманістичне. Людське. Те, чого там нема. Да, тобто, вони такі самі люди, як ми. З ними так само можна домовлятися. Ну, так? А тут ще там додається цей фльор цього великої руської культури. Загадочної руської душі. Всі оці речі. І воно, і воно в цьому серпанку можна далі паразитувати. Абсолютно точно. Я думаю, наші глядачі неодноразово це чули і знають. І варто сказати, що вони чули про те, що Україна робить роботу, яка спрямована якраз на нашу підтримку і на доведення Заходу, що, можливо, Росія не така вже і біла, і пухнаста. Може, біла, але точно не пухнаста. Як вона може здаватися? Україна це робить, і зараз це є певним результатом. Україна разом з партнерами вже у міцному такому стабільному діалозі. Ми бачили, що напередодні відбулася зустріч «Рамштайн», 19-та зустріч, і сьогодні Рада Україна-НАТО. І от про це, про результати «Рамштайну» і Ради Україна-НАТО, що відбулася у рамках зустрічі міністрів оборони Альянсу, ми просто зараз розпитаємо Ірину Іванову, це наша колега, вона міжнародна оглядачка, і вона зараз знаходиться у Брюсселі. Іро, ще раз привіт, тому що ми бачилися з тобою у підсумкових новинах. Будь ласка, прошу ще раз, розкажи, будь ласка, про головні результати чергового засідання «Рамштайн». Вітаю тебе ще раз, Олексію. Рада тебе чути вдруге за цей вечір. Справді, в Брюсселі завершилася дводенна зустріч міністрів оборони країн НАТО, в рамках якої і засідала контактна група з оборони України, так званий «Рамштайн». Це вже була 19-та зустріч від початку створення формату. Вона пройшла онлайн. Учасниками були понад 50 країн. Україну представляв Рустем Умєров, а також Кирило Буданов. Та вперше новий головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За словами нашого міністра, Україні вдалося домогтися суттєвого посилення протиповітряної оборони. Також партнери пообіцяли вже цього місяця прискорити постачання артилерійських снарядів. І саме на цій зустрічі 15 представників країн НАТО підписали угоду про намір створити нову коаліцію спроможностей. Вона так називається, вона сприятиме підтримці ППО.
І тут я би хотіла більше зупинитися саме на форматі коаліції. Це об'єднання держав, які працюють спільно над якимось конкретним завданням. Наприклад, посиленням протиповітряної допомоги, оборони. І кожна з країн долучається у свій спосіб. Тобто, якщо йдеться про коаліцію винищувачів F-16, то це не означає, звісно, що абсолютно всі країни долучаються і надають літаки. Хтось тренує пілотів, хтось пропонує хаб для ремонту, хтось фінансує закупівлю запчастин та покриває інші витрати для того, щоб Україна врешті змогла застосувати ці бойові повітряні машини. І так, на цій зустрічі Рамштайн, в рамках власне цієї коаліції F-16, Канада повідомила, що надасть 44 мільйони американських доларів на обслуговування літаків F-16, коли вони з'являться в Україні. І таких коаліцій у різних напрямках уже є 8. Крім вищезгаданих, працюють ще танкова, морська, артилерійська і коаліція IT. І на цьому Рамштайні країни домовилися створити ще одну коаліцію, це коаліція з розмінуванням. До того ж, почала активно працювати коаліція дронів, вона запрацювала. Латвія та Британія обіцяли, що продадуть Україні тисячі безпілотників. Олексію. Ірино, будь ласка, два слова. Я тебе запитаю лише одне. Розкажи, будь ласка, про Мюнхенську ще конференцію. Це важливо для наших глядачів. Вона почнеться завтра. Що ти можеш про це сказати? Які, можливо, яке бачення маєш стосовно цього? Так, Мюнхенська конференція з безпеки починається завтра. Вона буде проходити в столиці Баварії. Україну представлятиме президент Володимир Зеленський. У нього запланована низка двосторонніх зустрічей. Ну, а в рамках Мюнхенської конференції, звісно, обговорюватимуть країни глобальні виклики. Це, перш за все, дві війни. Війна в Україні і війна на Близькому Сході. І, очевидно, загроза російської агресії для загалом, для архітектури, для безпеки архітектури всього світу. Крім того, вирішуватимуть питання, як досягти миру у секторі Гази, як припинити бойові дії і запобігти гуманітарній катастрофі в цьому регіоні. Також буде присутній представник Китаю, і країни говоритимуть про посилення такої можливої ескалації в тихоіндокитайському регіоні. Крім того, є виклики кліматичні, є виклики для безпеки в плані міграції. Ну, ось так коротко можна підсумувати те, що відомо станом на зараз. А далі будемо стежити на місці в Мюнхені і розповідати вам новини з полів. Абсолютно. Ірино, ми дуже чекатимемо на це. Це Ірина Іванова, наша міжнародна оглядачка. Вона зараз в Брюсселі, але пізніше, наскільки я розумію, буде оглядати і події Мюнхенської конференції. Дуже тобі дякую, Ірина, сьогодні. Знову весь день працює і дочекалася акценту спеціально, щоб нам пояснити деякі речі. Дуже дякую тобі. На все добре. Побачимося. Ну і далі, от ми зараз це не для нас, я думаю, що ви і так розуміли те, що Ірина розповіла, але мені було важливо, щоб наші глядачі ще раз почули і потрапили в контекст. Але для вас питання таке, як ви вважаєте, 19-та конференція в рамках умовного Рамштайну оборони України, Рада Україна-НАТО сьогодні теж відбулася, і це пов'язані речі, тому що сьогодні нам про це пояснив дуже добре Михайло Подоляк. Зараз трошки пізніше ми його включимо, але зараз в мене питання. Чи можна зараз вже вважати, що принаймні з'явилося бачення у Заходу, принаймні у тої частини, яка допомагає Україні, що, ну, на жаль, з Росією перемовини з агресором вже нікуди не заведуть. Або заведуть лише в якийсь, не знаю, небезпечний бік. Чи є вже таке розуміння зараз? І, на вашу думку, під дією яких чинників воно сформувалося і взагалі виникло на Заході? Я, ви знаєте, не думаю, що це враження склалося вже і бачення, але воно, принаймні, десь на етапі цього формування. Тому що ось та ж доповідь аналітична напередодні Мюнхенської конференції вказує, от провели укладники дослідження в країнах Європи, Сполучених Штатах, про те, якими вони бачать ключові загрози для себе взагалі в світі. І, на превеликий жаль, Росія є ключовою загрозою лише для двох країн – для Японії і для Великої Британії. Так, абсолютно. Для німців Росія є сьомою
із загрозного для Великої Британії, здається, вона третя, якщо я не помиляю. Третя або четверта. З-поміж країн, так. В них там кліт і інші проблеми. Для італійців Росія на 12-му місці. Тобто сказати, що сьогодні світ вважає Росію ключовим світовим злом, яке може зруйнувати взагалі всю архітектуру безпеки, ми не можемо. Та ж, скажімо, тема, яка була оприлюднена, що будуть говорити про мир через дипломатів, через перемовини, вона лише підтверджує те, що цього бачення немає. Але разом з тим, ми за ці 2 роки війни, як держава, змогли сформувати доволі серйозну коаліцію міжнародних країн, які підтримують нас, незважаючи на жодні обставини. От, власне, про там Рамштайн і про Раду Україна-НАТО, ну от про Раду Україна-НАТО. Ще рік тому за покликом України провести засідання міністрів оборони країн НАТО було би просто неможливо. Сьогодні Україна на рівних говорить, задає порядок денний, пропонує якісь речі, які приймаються сторонами. Щодо Рамштайну, кількість країн, яка бере участь, постійно зростає. Підтримка зростає. Ми бачимо заяви від міністра оборони Умєрова, від керівника ГУР Буданова і багатьох інших посадовців про те, що все ж таки певний прогрес є. Ми отримуємо ту зброю, яка нам дозволяє втримуватись на полі бою. Разом з тим, ця зброя не є, на жаль, зброєю перемоги. Тобто, якби ми за результатами 19-го, 15-го, 20-го Рамштайну почули, що ми отримаємо далекобійну зброю, що Німеччина дає нам Таурси, умовно кажучи, що ми отримуємо літаки, яких ми так потребуємо. Буємо не в перспективі 24-го року, а отримуємо зараз і можемо використовувати, ось тоді можна було би казати, що ситуація вже повністю зрушилась на користь України, і в Росії шансів немає. На жаль, цього поки що немає. Я думаю, що підтвердженням цьому також є і інше дослідження проведене, яке вказує, що для переважної більшості країн цивілізованих світу зараз період абсолютної невизначеності в власному житті. Близько 40% населення опитаних країн не впевнена в тому, що їхнє майбутнє буде більш безпечним чи більш заможним. Так, абсолютно. І, до речі, вже говорячи про звіт, який публікується перед Мюнхенською конференцією, так, там публікується два. Там публікується звіт і так званий індекс безпеки. Так. Але звіт має назву «lose-lose» зі знаком питання. І це, ну, явне відсил до win-win політики, да, взаємного виграшу. «Lose-lose» зі знаком питання. І в передмові автори кажуть, що найголовніша проблема – це фрагментація, як вони кажуть, фрагментація світового порядку. В угоду тому, що кожна країна починає переслідувати, ну, просто кажучи, переслідувати свої цілі. Пане Дмитре, ви погоджуєтеся, по-перше, з тим, що Україна дійсно проробила, ну, важливу роботу, і зараз вже є розуміння, що з агресором треба розмовляти мовою зброї і сили? Ну і, по-друге, зараз продовжимо. Ну, насправді, дійсно, це не само собою цей прийшов цей результат. Да? Він не просто склався, да? Тут можна однозначно сказати. Я не буду перервати. Да, тут це можна згадати взагалі, давайте, 2 роки тому, останні дні перед великою війною, перед вторгненням, та сама Мюнхенська конференція, і президент України присутній, і... Ну, Україна зробила все можливе для того, аби, ну, аби мир хоч який, да, але він продовжувався, зрозуміло, да, що війна на Донбасі йшла, але була зустріч Єрмака з Козаком щодо Мінських угод, був виступ президента на Мюнхенській конференції, да, тобто все. І що, а що далі відбувалося? Да? Україна вистояла, а на дипломатичному плані Україна з першого ж дня комунікація зі світом. Да? Тобто президент комунікував кілька разів на день з дипломатами, з керівниками країн. Тоді ж з'явилися оці звернення. І потім ці академічні аудиторії. Да? Тобто це були ці бізнес-форуми. Да? Абсолютно. Це були роз'яснення, пояснення. І саме завдяки цьому, мені здається, я переконаний в цьому, Україна зуміла донести свою позицію. Да? Тобто ось цією дипломацією різного плану, оцією комунікацією, яка була щоденна теж на всіх рівнях, ну і, звісно, тим, що Україна вистояла перші ці дні, самі трудні, самі важкі, вона вистояла. І це те, що теж було несподіване. І ось тут, тому дійсно, да, світ
поки що він все рівно живе в ілюзії, що можливо десь можна там фарш перекрутити назад і повернутися і десь переговорити з Росією. В контексті російського нападу фарш перекрутити назад, це звучить. Так, це звучить, да, м'яко кажучи. Да, і от тому, але насправді, згадуючи оці дослідження, про які ви говорили, да, там важливо, що? Що Росія не на першому місці серед загроз, але так само вона пішла і з перших позицій по важливості партнерства. Ось це важливо. Так, безумовно. Це те, що сталося, як на мене. От це той позитив, який можна згадати в цьому плані. Тобто, її найяскравіше, що Німеччина повністю позбулася залежності від Павла. Абсолютно, так. Ще тільки 2 роки тому. Це було жахливо. Це було неможливо, так. А потім більше того, і можна згадати ці хамські роліки російського «Газпрому». А зима буде большая. Зима буде большая. І інший момент, так. Немає цієї залежності і немає того величезного авансу, які в 90-ті роки от просто вбухали в Росію, коли, наприклад, її сімку перетворили на вісімку. Угу. Да? І цього нема, і цього вже точно не буде. Тобто навіть ті, хто хоче перекрутити фарш назад, абсолютно, так би мовити, вони все рівно розуміють, що так, як було, вже ніяк не буде. Так, головна помилка більшості навіть ліберальних росіян полягає в тому, що вони десь там всередині, в глибині душі, я не пам'ятаю, хто це сказав, це хтось з ютуб-блогерів, вважають, що якщо Путіна не стане з якоїсь причини, а все, санкції швиденько знімуть, там все таки, насправді ні. А санкції, ну, наскільки я розумію, це процеси на роки. Це гра в довгу і, ну, і одразу так, можливо, якісь, але... Більше того, якби санкції навіть скасували завтра, жити раптово краще в Росії не стало. Тому що вони запустились настільки глибоко і системно, що це потребує там років для відновлення. Так, так. Від того, знімуть санкції чи ні, не залежить, будуть вони ходити, звините, по-большому, в свої бомбосховища. Бачили цю всю історію, так, що поставили оці мобільні, як у нас в Харкові поставив, бомбосховища, вони почали там робити... Ну, напевно, єдине, що вони роблять завжди, всюди, де ні попадя, вибачте за... Ну, менше з тим, нам своє робить, так що давайте повернемося до нас. І у нас напередодні і сьогодні відбулися дві важливі події, які насправді є двома частинами однієї схеми. І про це сьогодні абсолютно блискуче, на мій погляд, сказав Михайло Подоляк, радник глави Офісу Президента України. Він сказав це в наших, він включався у нас в підсумкові новини. І от зараз для наших глядачів, та й для нас з вами теж, я думаю, це варто ще раз переслухати. Прошу. Давайте трошки інакше поставимо взагалі питання. Дивіться, Рамштайн – це про логістику, логістику конкретного постачання тут і зараз, а Мюнхенська безпекова конференція – це скоріше по глобальне бачення про те, яким буде світ завтра, тобто про ті альтернативи, які виникають, якщо, наприклад, на Рамштайні будуть прийняті неправильні логістичні рішення. Ну, тобто я б це все пов'язував в єдине таке розуміння того, що сьогодні відбувається в глобальному політичному просторі. Тобто країни демократії, я думаю, про це будуть говорити на Мюнхені, а зараз потім повернімось до Рамштайну. На Мюнхені будуть говорити про те, що світ дійсно міняється. І якщо ми хочемо, щоб в цьому світі були певні правила, то безумовно треба фіналізувати війну в Україні справедливо. Ну, тому що тільки справедливий фінал буде означати, що мир, світ повертається до конкретних правил. І безумовно це треба проговорити. Але для того, щоб світ повернувся до цих конкретних правил, потрібно чітко усвідомити 3 речі. Перше, Росія буде продовжувати війну кількістю мобілізованих і техніки. Далі, друге, для того, щоб цьому всьому протистояти, ти не можеш воювати кількістю архаїчно, як це робить Російська Федерація. Дуже багато кількості є у Росії. Тому ти маєш воювати якістю технологічних рішень. І це третє. І от саме про це говорилось на Рамштайні. Що таке логістика? Це означає, що треба для України збільшити і чи разом з Україною збільшити військове виробництво відповідних інструментів. Дальнобійна ракета, дрони, артилерійський снаряд, зрозуміло, система радіоелектронного контролю. І все це проговорювалось на Рамштайні. Крім того, що треба все ж таки відійти від концепції, а давайте накопичувати певний ресурс на своїх складах, тому що колись, можливо, через 3, а можливо, через 5 років у нас буде своя війна з Російською Федерацією. І от треба відійти від цієї концепції і країнам Європи зрозуміти, аби
не було війни масштабованої завтра чи через 3 роки на території інших країн Європи, сьогодні потрібно цю війну закінчити розгромом Російської Федерації, як би це не звучало в 24-му році. І тому, знову ж таки, є розуміння, що авіація має в Україні бути якомога швидше. Артилерійські засоби, снаряди 155-го калібру треба все ж таки збільшити суттєво, масштабувати виробництво, тому що жодна європейська країна не має такого виробництва, яке є співставним з російським чи з північно-корейським, як з'ясувалось. І третя складова, безумовно, новітні технології. Сьогодні потрібно ширше використовувати це дрони. І ми бачимо відповідну коаліцію, яка на Рамштайні зафіксована навіть юридично під головуванням, ну, умовно, головуванням України і Латвії. І так само ми розуміємо, що треба суттєво наростити виробництво систем радіоелектронного контролю. Оце складові, про які говорилось на Рамштайні, і які, відповідно, будуть мати, безумовно, і фінансові, і логістичні рішення. Отже, ми почули Михайла Подоляка, і ми зараз розуміємо, я думаю, що ми з вами і так це розуміли, і я думаю, що зараз це зрозуміють і наші глядачі. У нас відбувається, протягом цих 3 днів, у нас відбуваються одразу події суто практичні, і події більш, не побоюся цього слова, вибачте, онтологічні, тобто ті, які стосуються картини світу. І це якраз я говорю про Мюнхенську конференцію. І, до речі, ми зараз будемо мати ще одне включення. І це буде людина, яка знаходиться вже у Мюнхені. Це Ганна Гопко, голова правління громадського об'єднання ANTS. Вона погодилася включитися коротко в нашу програму. Пані Ганно, вітаю вас. По-перше, дякую за вашу згоду включитися і розказати нам. І хочу запитати, які ви там уже на місці, наскільки я розумію, які ваші очікування від Мюнхенської 60-ї конференції, яка розпочнеться вже завтра? Ну, насправді, дуже важливо тут пояснити, що в 2007 році Путін не жартував, а чітко сказав, яка його мета. Багато хто думав, що це просто риторика і не очікував, що в 2008 році буде вторгнення в Грузію, а в 2014-му в Україну. Тому, якщо в 2022 році, от зараз в нас тут відбувається вечеря, де багато військових з НАТО, де є прем'єр-міністри країн Балтії, наші друзі, і всі обговорюють план на 2024 рік. І ви знаєте, так цікаво чути дебати, це закрита зараз за чатом House Rules, наскільки Україна може у 2024 році зробити певний прорив і що для цього треба. Те, що мене насторожує, що багато наших дружніх навіть до нас країн кажуть, що ви розумієте, ми вам можемо віддати ту зброю, яку треба 2-3 роки виготовляти, а у випадку, якщо російська загроза почне не тільки на вас тиснути, продовжувати ескалацію, але й відкриє нові театри бойових дій чи нові наступи, ми самі будемо не готові. Тому, крім питання американської допомоги, і буде найбільша взагалі делегація з Конгресу США, це 18 конгресменів, багато з них республіканців, і я вже відчуваю по настроям європейців, які зроблять тему, як то кажуть, американської допомоги для України пріоритетом номер один, для того, щоб переконати їх нарешті не затягувати, не дивитися на тиск Трампа, а таки проголосувати. Це перше. Друге, які очікування? Що ми представимо свою стратегію військової перемоги. Тому що зміна військового керівництва теж викликає питань. І от навіть щойно на вечері було одне з питань, як це вплине на подальші воєнні дії. І тут дуже важливо пояснити, що політико-військове керівництво держави має спільне бачення і артикулювати, які у нас на 24-й рік є пріоритети, зокрема, і потреби. Тому що Шольц, який тут буде виступати, і очікується підписання двосторонньої безпекової угоди з Німеччиною, критично важливо отримати тауруси. І це одна з наших тут пріоритетів кампанії. У мене є футболки німецькою мовою «Тауруси для України», які ми сподіваємося роздати. Інша наша кампанія – це «Make Russia Pay». Це конфіскація російських активів. І це теж разом із своїми однодумцями Оленою Галушкою ми будемо ходити і роздавати футболки «Make Russia Pay», змушуючи прийняти це рішення по конфіскації російських активів і передачі їх Україні. Тому я дуже сподіваюся, що попри те, що Україна не є тут топ-пріоритетом, тут чесно треба сказати, дуже багато говорять про Китай, і буде виступати міністр закордонних справ Китаю, багато говорять про глобальний південь, про міграцію, про кібербезпеку.
Наше завдання їм пояснити, що якраз Російська Федерація несе всі загрози, про які тут обговорюють. І це і тероризм, це і вплив на глобальний південь. Ну і завтра буде виступ багатьох лідерів держав. Також буде тема корупція. Але корупція не з точки зору, як хабарі, а корупція як стратегічна корупція, яка здійснює ерозію західних суспільств, які не спроможні давати відповідь на вагнерівців, на тероризм, на глобальні виклики, які є авторитарний клуб. Ну і ключове, що нам треба пояснити. У 2014 році це була Росія, яка вторглась в Україну. В 2024-му це вже Росія, Китай, Північна Корея, Іран, де суверенізація Білорусі відбулася. Тому Європа має прокинутися. І навіть зараз тут всі говорять, що а що буде робити Європа, якщо не буде американської допомоги, або у випадку переобрання Трампа і виходу США з НАТО? Чи може європейська безпека бути заручником ситуації в США? Політичної ситуації. Пані Ганно, я вам дуже дякую за такий екскурс, за такий перспективу, перспективне бачення вже конференції, яка почнеться завтра, в деякому сенсі анонс. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю досягти усіх цілей на цій події. І нагадаю, що дякую вам за включення. І нагадаю, що це Ганна Гопко, голова правління громадського об'єднання ANTS, була у нас на зв'язку уже із Мюнхена, де завтра розпочнеться конференція. Повертаємося до студії. Панове, отже, ми чули те, що буде. І ми чули те, що Україна готує, ну, якщо бути не солістом і не там прімою, так, на цьому, на цій події, то принаймні відіграти, зайняти належне місце і відіграти належну роль. Скажіть мені, будь ласка, про таке, вашу думку. Європа, можливо, і ми про це говорили перед цими включеннями, можливо, зрозуміла і збагнула, що треба робити. Але, як виявилося, не була готова ще й, ну, от буквально матеріально. І зараз говорить про те, що ті снаряди, які ми вам можемо поставити, ще треба виготовити. Чи вдасться Європі відновити цей, ну, я не знаю, потенціал промисловий для того, щоб постачати Україні снаряди, для того, щоб, вибачте за фразу, але задусити оцю путінську агресію тут, в Україні, не давши метастазам розповсюдитися? Нещодавно міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон сказав, що економіка країн Заходу в десятки разів більша за російську. Безумовно. Ми просто не маємо права не перемогти їх і фінансово в тому числі, і зброєю в тому числі. До того ж, якщо говорити мовою військових, набагато важливіше не просто кількість, а якість того озброєння, яке потрібно сьогодні Україні. Тому процес розпочався, і мені видається, що є низка лідерських країн, які наразі вже демонструють цю готовність включатися в роботу на тривалий період часу. І от найяскравішим прикладом, як на мене, є Німеччина. Це та країна, яка в перші місяці нам каски передавала із бинтами, казала, так, ось наша допомога, вибачте, більше нічого не можемо дати. А сьогодні це країна, яка вкладає мільярди євро в українські збройні сили, як заявляв Олаф Шольц, і, власне, це план на 24-й рік. Це країна, яка сьогодні відкриває нові будівництва заводів із боєприпасів, із іншої зброї. Власне, після Рамштайну міністр оборони німецький про це заявив. Плануються спільні виробництва з Україною тих же боєприпасів, інших видів озброєння. І це той наратив, який сьогодні є ключовим в Європейському Союзі по відношенню до того, що якщо не Україні допомагати, то собі доведеться допомагати, в тому числі задля того, аби воювати своїми збройними силами. Ну і як не дивно, є ще потенціал, який не враховувався. Да? Країни, які не були членами НАТО, це я маю на увазі Фінляндію і Швецію, які вони насправді мають свій високий потенціал виробництва зброї. І саме зараз вони от включаються. І, до речі, це таки достатньо несподівана річ. І, знову ж таки, є ще один такий достатньо показовий
момент Європейська комісія розробляє стратегію розвитку оборонно-промислового комплексу. І в цій стратегії оборонно-промислового комплексу бере участь Україна. Тобто ми вже розглядаємось як частина оцього майбутнього спільного оборонно-промислового комплексу європейського. Тобто Урсула фон дер Ляєн про це заявляє, і ця робота, вона вже пішла. І це теж досягнення, це безумовно добра воля наших партнерів, це безумовно розуміння, але ну це теж досягнення України, тому так, що якби ми не прийшли і не вимагали, там би ніхто нічого не дав. Це доведено Цезарем Куніковим. Так, великим доведення Цезарем Куніковим. Це ще одна подія, яка трапилася в цьому. Ну, Бог точно все бачить і вправляє. Бозя вправляє, як треба, як кажуть на заході України. А дивіться, приклад з Цезарем Куніковим, так? І за який нас вже похвалив Єнс Столтенберг на відкритті, на опенінг прес-конференції. Він сказав, що за допомогою наших технологій, але тим не менше Україна впоралася і посунула Росію з західної частини Чорного моря, і таким чином вона спромоглася відновити без участі Росії абсолютно коридор зерновий, ну, з яким експортує зерно та інші товари. Оцей випадок з Куніковим. Я до сих пір, ну, мені чогось смішно з назви, але окей, можливо, пан Цезар був і нормальною людиною. Він же ж не знав, що його іменем назвуть корабель. Ніхто не знає. Тим не менше, цей випадок, фактично тріумф на морі морських дронів «Магура», чи говорить про потенціал України? Чи можемо ми власними силами щось зробити? Чи все ж таки нам потрібна підтримка? Як вважаєте? Ну, ось ті BBC, про які ми говоримо, і про інші розробки безпілотників, вони ж більшою мірою є українськими. Так. І таких аналогів особливо... В цьому сенсі я зі Столтенбергом не погодився. Да. В даному випадку, які ваші методології? І методика застосування теж українська, насправді. Нова, в світі ніхто не робив. Да. І мене дивує те, що Столтенберг хвалиться на прес-конференції тим, що це роблять політика. Українці. Це політика. Ми не будемо заперечувати. Але приємно, що навіть лідер НАТО визначає і відзначає роль України в тому, аби рухати справу, скажімо, взагалі розробок технологічних. Ключовий момент в питанні того, чи Україна може щось розробляти, все ж таки лежить в площині, чи матимемо ми доступ до західних технологій, так, до ось тих технологій, які дозволяють нам воювати. Тому Але питання головне, чи можемо ми отримати цей доступ тим самим шляхом, яким ми отримуємо поступово все більше і більше зброї, шляхом комунікації правильних тез, правильних сенсів? Власне, так, це вже відбувається. Мені здається, ключовим таким лакмусовим папірцем, який про це вказує, є створення спільних виробництв зброї іноземних держав з Україною. Mm-hmm. Швеція – Україна, Британія – Україна, Сполучені Штати – Україна. І навіть Туреччина. І коли включаються ключові економіки, ключові технологічні гіганти світу і довіряють українцям спільну розробку зброї, оце є ключовим символом того, що ми рухаємося в правильному напрямку. І те, що результати ці будуть. Звичайно, це гра вдовгу. І, знаєте, німецький консерватизм показав, що вони дуже довго розкачуються в питаннях підтримки, але коли набирають певних темпів і певного вже рівня, то зупинитися доволі складно. Тому Україна в тому числі бореться на технологічному фронті. Ми бачимо, наскільки зараз змінилася війна, як використовуються безпілотні літальні апарати. І тут завдання, наскільки швидко ми зможемо впровадити на практиці ось ці передові технології. Доступ до них з'являється поступово, ми їх використовуємо, я думаю, що результати також прийдуть. У нас хвилина до кінця, пане Дмитре. Ви можете змалювати, чому завтра починається Мюнхенська конференція 60-та, чому вона важлива для нас? От в цьому сенсі, про який ми говорили, в цьому контексті. А тому що це конференція нової України, насправді України, яка постала внаслідок цієї війни. Да, тобто це один момент. І другий момент – це конференція перелому. От то, про що ми казали, конференція зламу. Ми зараз можемо, тобто ось є базова інформація про те, що таке насправді Росія, і ми наразі зараз можемо і в тому числі створювати новий порядок денний без неї, без Росії і проти неї, проти Росії. Я думаю, що саме в цьому і наше основне завдання зараз на цій конференції є. Панове, я вам дуже дякую за цю розмову. Вона була, може, трошки сумбурна, але класною, безумовно, корисною. І, ну, точно, ви чули від мене цей жарт ще перед нашим ефіром, але для всіх я розкажу. Історія нас точно вчить одного.
того, що Мюнхен відрізняється від Вегаса тим, що те, що відбувається в Вегасі, залишається в Вегасі, як відомо, а те, що відбувається в Мюнхені, починається в Мюнхені, закінчується в історії у Нюрнбергу. І ну, я точно нам всім бажаю, щоб ми дожили всі до того моменту, коли ми побачимо або Нюрнберг, або Гаагу. Ви знаєте чому? Побачили не ми, а ті військові злочинці, які винуваті у злочині агресії. Агресії проти України. Марафон «Єдині новини» триває, а це була рубрика «Акцент». На все добре, побачимося наступного тижня.